На території сучасного селища Буша люди жили ще у часи трипільської культури. Саме тоді людина була у повній гармонії з природою, одухотворювала її. Перед тим, як зрубати дерево, просила у нього вибачення і натомість одразу садила 30. Переповідають легенду, що Олександр Македонський хотів іти наступом на поселення, але назустріч грізному війську вийшли двоє діток – хлопчик і дівчинка. Вони звернулися до загарбників. «Просимо вас, повертайте своїх коней від наших осель, не нападайте на наше село». Саркастично засміялися черстві вояки. Добре дитяче слово не зворушило їхні серця. І вони, регочучи і радісно покрикуючи один до одного, у перечутті гарної здобичі рушили далі. Тоді хлопчик крикнув їм навздогін: «Але потім не кажіть, що ми вас не попереджали». Цим вигуком він ще дужче розсмішив мужланів. І дівчинка тихенько почала кликати когось. І тут враз чорнюща величезна хмара почала наближатися на війська Македонського. Цією хмарою виявився неймовірно великий рій бджіл. Вони почали такий жорстокий напад, якого війська ще не зазнавали. Бджоли залітали їм під залізні мундири і розповідали, кого треба тут боятися. Швидко воїни Македонського втекли і більше не пробували наступати на ці землі. Кажуть, що енергетика трипільської культури найпозитивніше впливає на потенціал людей. Тож розміщення Бушанського замку не випадкове. Адже поряд з тим місцем, де він був збудований, дослідники віднайшли залишки трипільської, а згодом черняхівської культури. Досі зберігся скельний храм з вирізбленим в ньому зображенням скельним рельєфом. Дослідники ніяк не можуть дійти згоди щодо часу виникнення цієї унікальної пам'ятки. Існують версії, що виник він у часи дохристиянські, а дехто відносить його до історії пізнього середньовіччя. Проте рельєфне зображення жерця з піднятими під час молитви руками, півня та дерева наштовхують на думку, що їх таки створювали язичники. Згідно з народними переказами, в місці, де зливалися ріки Буша та Мурафа, існувало давньоруське місто Краснопіль, яке було зруйноване монголо-татарами всередині 13 століття. Між двома цими річками, які витікають з Дністра, віднайдені уламки давньоруського керамічного посуду. Можливо, що пізньосередньовічний замок виник саме на руїнах давньоруського городища. Замок у Буші у першій половині 17 століття відігравав роль важливого форпосту не лише для міста, де був побудований, а й для всього Подільського краю. Загалом кам'яні оборонні стіни замку, вежі з бійницями відповідали військовим вимогам. Власне, через це його часто порівнювали з спорудами у Кам'янці-Подільському, називаючи «малим кам'янцем». Фортечна споруда займала пів гектара площі, була прямокутної форми і вивищувалася, немов орлине гніздо, на 25-30 метрів над мурафою. Фортечний комплекс у Буші налічував 6 башт. Вхід до замку був через одні ворота – польні. Ця брама поєднувалася з околицями за допомогою підйомного моста, що був перекинутий через рів. Вони були поставлені у північній замковій стіні. Неподалік були дві дозорні башти, одна збереглася до сьогодні. Башта площею 7×7 квадратна, збудована з каменя пісковика на вапняному розчині. Під цією баштою зберігся склепінчастий льох. З нього, мабуть, вів потаємний хід до інших башт та до міста, про що свідчать часті провалля в селі, які проте не досліджені. Замкові споруди включали в себе казарми для залоги, склади для зброї та провіанту, стайні, колодязь. Фортифікація була збудована на дуже вдалому місці, адже завдяки поступовому піднесенню рельєфу мису біля валу можна було бачити усе місто, і це відігравало важливу роль під час захисту його від ворогів. Також збереглися напільний вал та рів. Висота валу 3-5 метрів, а ширина рову 10-15 метрів. Очевидно, що ці захисні бастіони діяли біля греблі, позаяк потрібно було прикривати доступ до передмістя з боку річок.
Найбільш хвилюючим моментом у історії Буші є 1654 рік. Саме через події, які відбулися тоді, місто-фортеця прославилося. Деякі битви зображалися у художніх творах. 28 листопада 1654 року до стін фортеці у Буші прибув передовий загін польського війська. Передбачаючи небезпеку, біля замку зібралися загони опришків, козаків та молдавських повстанців. Тож їм вдалося легко відбити наступ передового полку. Ще один наступ польського війська цього ж дня вже важче було відбити, адже ті вивчили систему укріплень та найвразливіші місця в них. Тож цього разу жовніри вже майже здобули місто. Тоді козацький полковник наказав підпалити за їхніми спинами будівлі. Це налякало ворогів, бо відрізало шлях для відступу. Тож тиск наступу одразу послабшав, чим захисники і скористалися. Ввечері до польського війська прибуло підкріплення, і вони вже були впевнені у своїй перевазі, відтак і у перемозі. Відіслали гінця до фортеці з пропозицією складати зброю. Але козаки відмовилися, вирішили стояти до кінця. Мужньо боронили фортецю воїни. Врешті-решт поляки оточили їх. Нападники підпалювали будинки, а жителі Буші кидалися у вогонь, щоб не потрапити до рук ворога. Дехто стрибав у криниці. Збереглася легенда про дружину, за деякими свідченнями дочку сотника Зависного. Хотів ту Мар'яну якийсь панич. Ще до початку облоги вмовляв тікати з ним і скарби з фортеці взяти. Та вона не погодилася. І коли вже почалася облога, і ворог підступив до мурів, вона взяла всі скарби, які збереглися. Зашила ті дорогоцінності у волов'ячі шкури, а їх багато було, близько 40. Потім, як вороги підступили до мурів, відтягнула ті шкури туди, де Бушанка стікає в мурафу, і закопала. А коли поразка була близькою, Мар'яна збігла в льохи, де були бочки з порохом Івана Богуна, і підірвала їх. Дуже лютували вороги, шукаючи ті скарби, та не знайшли. Почали зі злості над тілом Мар'яни знущатися. Уже коли пішов ворог з Буші, поховали Мар'яну на тому місці, де була підірвана ратуша. До сьогодні те місце ратушем зветься. Розлюченими були жовніри, не сподівалися такого впевненого опору, тож без жалю вбивали усіх. У ніч на 30 листопада Буша палала, а зранку від неї залишилось лише згарище. 1756 року з ініціативи мешканців Буші на території згорілого замку була побудована церква, дзвіницею якої була кам'яна башта замку, що збереглася донині. Сьогодні у селі Буша діє державний історико-культурний заповідник Буша.